це наші приїжджі. Один хлопчик Іван Федорюк з Буковини, з Чернівців, Артем Масков з Вінницької області, з Гайсина, і Кирило Задневулиця з Дніпра, Новомосковський, є таке місто. На сцену я запрошую Маскова Артема. Часу по можливості намагаємося поїхати і в Тернопіль, і в Франківську ми були з концертами. І тому, як тільки діти, дорослі є часто на сцені, нам це допомагає. Чиста, гарні інструменти, величезний зал, прекрасні умови. Це рідкість. Тому нам дуже приємно в такому великому залі. І так багато публіки сьогодні до нас прийшло. «Сакс в місті» Алана Крепена, сучасного композитора, саксофоніста бельгійського, який активно навіть збагачує наш саксофоновий репертуар. Бо всі дітки, які приходять до школи, кажуть, я хочу грати джаз, я хочу грати естраду. Настільки розвинувся, ми були минулого тижня у Києві на сакс-форумі, де були професори з Франції, давали майстер-класи. Сьогодні саксофон вже вміє грати навіть флажолетами. Сьогодні саксофоністи, які, знаєте, їм вже недостатньо грати саксофоновий репертуар, вони роблять переклади зі скрипки, з фортепіано і беруть скрипкові концерти. Ще хочу зазначити, що ви також всі знаєте, що успіх соліста залежить, напевно, що навіть 60-40 не від самого соліста, а від концертмейстера.
усі інструменти духові, і діти вчаться на усіх інструментах. Це від флейти, гобой, фагот, кларнет, валторна, тромбон, труба, ударні інструменти, саксофон. Також є скрипок, дуже багато, фортепіано, дуже багато дітей. Працюють провідні викладачі, які суміщають роботу з музичною академією. Концерту у Бродівській школі з'явиться як мінімум в 3 рази більше саксофоністів і хоча б в 2 рази більше взагалі дітей, які будуть займатися музикою, тому що музика розвиває дітей. До нас приїжджають гості, ми гостям завжди раді, вам також. До нас приїжджають гості із Рівного, із Львова. Приїжджають різні інструменти. До нас приїжджають і народники, недавно були бандуристи, і баяну, і духовки до нас приїжджали. Але не в залежності, хто на чому грає, я думаю, якщо гарна музика, гарне виконання, гарні твори, я думаю, що хто б на чому не грав, що для себе може гарно почерпнути, правда? Вам, звичайно, легких партій. Дякую. Ну а вам, наші юні артисти, я хочу побажати гарно готуватися до конкурсів, які у вас будуть скоро, так? Щоб ви гарно виступили, зняли обов'язково призові місця. І що в вашому житті ще було багато гарних конкурсів, виступів і всього вам самого найкращого. Давайте ще раз подякуємо нашим гостям.